Вечір добрий, Буковину, вечір добрий, Чернівці, вечір добрий всім, хто дивиться телеканал «Чернівецький промінь». Я Василь Забродський і в прямому ефірі «Чернівецького променю» програма «Майдан». Я точно знаю, що зараз у нас, напевно, одна з найбільших аудиторій, тому що всі чекають, ну, як мінімум, мені так здається, тому що я бачу реакцію на анонси, всі чекають нашого гостя, не мене, я нікому не потрібен, напевно, або не так потрібен, як наш гість. А наш гість – це 42-й депутат Чернівецької міської ради Ростислав Білик, який до сьогоднішнього дня, починаючи після дня виборів, жодної сесії не відвідав. Ну, так склалися обставини. І він сьогодні нам розкаже про те, що відбувалось в період його відсутності, що змусило якийсь період бути відсутнім. І сподіваюся, що ті, хто телефонуватиме нам ефір, також поставлять свої запитання або висловлять своє ставлення до цієї ситуації. Також для тих, хто ще не знає, але вже нас дивиться в ефірі, якщо вам хочете поставити питання на Фейсбуці, на моїй сторінці, в анонсі сьогоднішньої програми, там в коментарях ви також можете ставити свої запитання. А для тих, хто нас не бачив в ефірі, нема змісту казати, що там же ж на сторінці з'явилось посилання на канал в Ютубі, де нас також уже дивляться ті, хто знаходиться поза межами Чернівці і області, знають, що такі також є. Пане Ростислав, ми повертаємось до прямого ефіру. Добрий вечір. Добрий вечір, Василь Іванович. Дякую за запрошення. Доброго вечора, шановні телеглядачі, мешканці, виборці. Дуже приємно бути у вас на передачі. Не міг не скористатись такою можливістю і радий, що я перший, хто встиг запросити. Напевно, сьогодні ті журналісти, які були присутні на прес-конференції, вони не розраховували на вашу появу і напевно, були розгублені дещо, тому, а я встиг. У мене перше питання, як вдома? Відчувати себе. Перше, Василь Іванович, я хочу вас привітати ще раз з Богородицею, щоб ви були здорові і всі наші телеглядачі і мешканці міста. З другим святом сьогодні, з Днем миру. Миру нам, спокою, толерантності. І відповідь на ваше запитання, скажу, що вдома чудово. Рідні, близькі, діти біля мене рядом. Я вже більше 2 місяців знаходжуся вдома. Вже відійшов, ситуація нормалізувалася. Я думаю, що так далі і буде. Тобто вдома є вдома. Ну, я, в принципі, відношу себе до тих людей, які, ну, чітко розуміють, що відбулося, які чітко, ну, я не можу сказати, що там займаю якусь сторону, тому що журналіст повинен бути апріорі незаангажований, але я не можу навіть нейтрально оцінювати дії там Бурбака і їхньої банди. Тому я буду заангажований, вибачайте мене, нехай глядачі мене вибачать, я заангажований, я це визнаю, це така моя проблема в тому числі. Повертаючись до тих подій, я точно знаю, що 10 років тому один з депутатів, з моїх колег, приблизно в такій самій ситуації, можливо, не така кримінальна справа, бо не на таку тематику, але також була відкрита кримінальна справа, він повірив закону, він повірив в те, що закон не можна використати ось так безпардонно, і це йому вартувало 6 місяців в СІЗО. Ви, напевно, зрозуміли, що просто так не буде, саме тому залишили місто? Дякую за питання, Василь Іванович. Ну, я зрозумів це під час обшуків, які були в мене вдома, які були вдома в моїх батьків. І з тої ситуації, коли це було на пов'язці прем'єр-міністра України, декількох міністрів, голови фракції, і коли я бачив, що все рівно у них є ціль і задача, це повернути в те русло, яке потрібно їм. Тобто мене чи закрити, чи посадити, чи винести будь-які інші рішення з цього приводу. Я про це говорив відкрито в засобах масової інформації, маю на увазі і Фейсбук в тому числі, знайомий з документами вашої справи. Не з усіма, з деякими. Я точно знаю, що в тих документах є 5 фотокопій оцих пташок там, чи хрестиків за ваше прізвище в бюлетенях. Всього 5 фотокопій. От на цих 5 фотокопіях ґрунтується вся кримінальна справа по обвинуваченню вас в організації підкупу виборців. За вас проголосувало 50% тих, хто прийшли на вибори. У мене запитання, чи ви так, вибачте, погано організували цей підкуп, що всього 5 фотокопій, чи ті, хто організовував цю справу, фальсифікував ці матеріали, чи вони так погано сфальсифікували? Василь Іванович, я скажу, що їх не цікавила кількість. 5, 7, 10.
їх цікавило це як предмет злочину. Тобто, навіть би 3, 4, 5 було, вони все рівно би їх розкручували і показували, що Білик – злочинець. І коли ви замітьте, в другому турі на одній дільниці було 44, по-моєму, з буквою К за Каспрука, на іншій дільниці 52, ні Упора, ні інші спостерігачі цього не побачили. І це так замовчалося. Тобто, хтось же за пана Каспрука голосував буквами К, і десь це теж було видно, враховано. Тобто, бачите, 5 чи 45, якщо було в мого опонента, в мого опонента, це Опора і не побачила, і вони до цього віднеслися якось. У мене взагалі таке враження, що Опора до вас має якісь упереджене ставлення. Їх не цікавить там жодна з тих 600 кримінальних справ, які були по Україні, а по вашій от вони подали це скаргу там, про те, що справа закрита, зараз вони протестовують в суді. Ви з ними щось не поділили, чи вони просто вже... Я до них не маю ніякого абсолютно, ні претензій, нічого з ними не ділив. Нічого з ними не мав ніяких відносин. Дійсно, ви правильно кажете, 600 кримінальних справ, чомусь тільки по Білику Опора стоїть до останнього. Я думаю, що в принципі, можливо, за цим стоять інші люди, які фактично якось впливають на Опору. Ні, там є, на моє глибоке переконання, це просто необхідність, їм треба показувати якусь діяльність, бо інакше гранти закінчаться і фінансування припиниться. А якщо вони будуть показувати діяльність, то значить гранти будуть продовжуватись. Тому їм треба знаходити якісь міфічних організаторів підкупів. Резонансні справи. Да, і це розкручувати. І це... Можливо, ваша рація в цьому і є, що дійсно треба показувати результативність роботи. Скажіть, будь ласка, ви зустрічались з цими трьома людьми, які сказали, які на вас дали показані, бо ви там щось організатори? Я маю на увазі от зараз, коли повернулись два місяці. Не зустрічався. Не зустрічався. І вони не шукали варіантів ніяких і так не далі? Не зустрічався. А ви взагалі розумієте, на сьогодні склалось, головне, що, умовно кажучи, я не можу сказати, що інкримінують, а головне питання в суспільстві, яке залишається, це те, що троє людей засудили, хоч і умовно, але засудили. А Білик нібито, який це все організовував, нібито, повторюю, він залишається не при ділах. Ви можете допомогти цим хлопцям поновити свій статус-кво в суспільстві? Їх звільнили з університету, їх вигнали, фактично з життя викреслили. Василь Іванович, гарне, слушне запитання. Все, що я можу зробити, я зроблю. Ви спитаєте, що я можу зробити? От скажіть, ви можете це зробити? Вийти завтра на вулицю, говорити, що вони нормальні люди, що вони невинні, що їх просто... За 5 днів просто, я не знаю, чи під тиском, чи під іншими моментами, їх просто змусили це зробити. Я знаю, там у одного батька суддя, у іншого батька у правоохоронній структурі працює, їх через батьків змусили це зробити. Я це розумію. Але питання, що сьогодні вони викинуті на вулицю. Їхня доля сьогодні нікого не цікавить. Навіть тих бурбаків, які організовували оцю всю справу. Оце перше має бути запитання. Оце перше запитання має бути. Хто організував? Мені здається, дивився декілька прес-конференцій, сказали, що вони винними не будуть і їх допоможуть в усіх їхніх питаннях. Я не бачу допомоги. Ми, я думаю, разом з вами, з небайдужими депутатами, чим зможемо, тим будемо допомагати. Це реально правда, розумієте, Василь Іванович? А ті, хто обіцяли, умили руки і взагалі стоять в стороні, до цього не мають ніякого відношення. От відповідальність тих, хто це робив. І як вони в кінці вийшли з цієї ситуації? Є запитання у Фейсбуці до мене, що після ефіру з Роциславом було б цікаво глянути на ефір Бурбака. Я запрошую і Бурбака, і Каспрука, не на сьогоднішній ефір, а взагалі запрошую, вони відмовляються. І ти, вони бояться, тому що я не буду ставити підготовлені запитання і розмовляти в тому руслі, якому вони хочуть. Я буду говорити про те, що і як вони роблять, як крадуть і розкрадають. А вони цього чути не хочуть. Якщо Бурбак зараз нас дивиться, я думаю, напевно дивиться, приходьте, Максим Юрійович, побалакаємо одразу після ефіру з Станом Романовичем. Ми з вами продовжимо ефір і побалакаємо про всі ваші справи. Питання до вас, ваша перша справа, що ви будете робити як депутат? Буду займатися тими моментами, які я мав займатися. Роботою на окрузі, роботою в бюджетній комісії, до якої я зарахований, роботою на благо нашого рідного міста і тими питаннями сьогоднішніми, які нас турбують, комунальними підприємствами, забезпеченням життєдіяльності міста, відвідувати всі комісії. Я хочу сказати, що в попередній каденції я пропустив всього одну бюджетну комісію, головою якої я був, і, по-моєму, 3 засідання сесії за 5 років. Тобто, в принципі, я буду відноситись до
тих обов'язків, які на мене поклали, 50% виборців, які за мене проголосували. 29 вересня відбудеться чергова сесія міської ради. Я точно, ну, я не провидець, але я точно знаю, що Бурбак там назбирає у якихось там швондерів, які будуть стояти з плакатами, і там, можливо, навіть будуть намагатись не допустити вас до роботи в сесії. Ви будете 29-го на сесії? Я представляю не Білика Ростислава Романовича, я представляю громаду міста, я представляю своїх виборців, я представляю людей, які голосували за партію «Рідне місто», не по моєму округу, а по інших округах, за які я так само голосував. І недопущення мене до сесії міської ради є порушенням закону по перешкоджанню дії депутата міської ради. Тобто, ну, нехай приводять, вони будуть перешкоджати, це в принципі є якась відповідальність за це, що не дають можливості виконувати обов'язки депутата Чернівецької міської ради. В справі проти вас чітко прослідковується, ну, я б сказав так, особиста помста Бурбака і його, і їхньої банди всієї Народного фронту, особисто вам за ті ваші заяви, які ви писали в прокуратуру, будучи головою бюджетної комісії, коли ви ознайомились з тими справами, які відбувались. Це буде мати продовження? Василь Іванович, ви знаєте, якби не було тих моїх звернень в прокуратуру МВД, от, ну, до речі, не знаю, може би ви були в попередньому скликанні, ви б зі мною писали, тільки вас не було, ну, писав я один. Я вам скажу, що я був єдиним депутатом, який писав по всіх порушеннях, які мали місце до діяльності ринку «Добробут» і фірми «Альянс Інвест». Стосовно будівництва автостанції, стосовно викупу землі, стосовно приватизації річки, стосовно приватизації прибережної смуги біля річки, стосовно всіх тих моментів, і саме головне, я скажу, що самий головний момент був той, що зараз, сьогодні ми можемо про нього сказати, сьогодні нас запитували, як поповнювати бюджет міста, я вам скажу, що найкорумпованішою і найкорупційнішою складовою тих рішень, за які я боровся і писав, дивіться, вернемося, за цей рік чомусь, бачите, з депутатів міської ради ніхто не повертається до питання добробуту. Тобто все нормально, все хорошо, все всіх влаштовує. А подивіться, я сьогодні озвучував, на один з пунктів рішення виконкому Чернівецької міської ради від 2010 року, коли підприємство «Альянс Інвест», ринок «Добробут», зняли повністю 10% сплати до фонду соціально-економічного розвитку міста Чернівців в обмін на фізико-математичну модель підтоплення Садгірського району. Василь Іванович, це вартість для громади міста і для кожного мешканця, і для вас так само, в 400 мільйонів гривень, за які мене сьогоднішніми цінами. Чому? Тому що це побудовано 300 магазинів, 3 тисячі магазинів, 10% це було б 300 магазинів. Тобто уявіть, вартість громади міста за рахунок одного рішення виконавчого комітету, куди, до речі, входив Федорук Микола Трохимович, і директор даного підприємства пан Прозоровський, які самі для себе прийняли це рішення, щоб не платити 10% місту. Ви собі уявіть, громада втратила 400 мільйонів гривень. Дороги, садочки, школи. Одним рішенням. Просто не платити їм ці кошти. Розробити модель. Скажіть мені, будь ласка, я думаю, що кожен з нас би розробив модель. Ні, я точно знаю, що Любов Григорівна Сорохан чи Юрій Іванович Бурега з закритими очима намалюють модель, як пруд, розливаючись за повені. Я з вами погоджуюся, тому що вони були не на одній повені, і вони знають кожен схил, кожен підйом на річці пруд і кожну зону підтоплення. Можна чекати подальші ваші депутатські діяльності, продовження цієї теми, ви будете ініціювати повернення цих 400 мільйонів в бюджет міста? Василь Іванович, одне з перших рішень, які я буду презентувати на сесії Чернівецької міської ради, буде рішення про розірвання цього пункту 1.3.3, про відміну цього пункту 1.3.3 і про повернення цих 400 мільйонів гривень для територіальної громади міста. Я нагадаю чернівчан, що ми в прямому ефірі 51 91 19. Вибачте, я погано бачу номер телефону, ви його бачите краще на екрані і телефонуйте. Людина, яка займалась продажем магазинів на Добробуті,
А я не буду називати прізвище, щоб все-таки рідним не так боляче було. Покінчив життя самогубством двома пострілами з мисливської рушниці. Приблизно так само, як Кравченко колись, пам'ятаєте, да? Після першого пострілу наступає больовий шок, і другий постріл зробити неможливо. Тому, коли кажуть, що самогубство двома пострілами з мисливської рушниці, то я вважаю, що це вбивство. Так от людина, яка займалась продажем магазинів на добробуті, вона от таким чином пішла з життя. І якщо ви сьогодні говорите про те, що будете продовжувати цю тематику по 400 мільйонів, ви не боїтесь, що вам знайдуть рушницю? Василь Іванович, у вас немає дому рушниці? Дому рушниці немає. Я не ходжу на полювання і не займаюся полюванням. Я скажу, що в принципі я, як і ви, я за мир і спокій в Чернівцях і за розвиток міста Чернівців. Але коли одні мають суперпреференції, а інші не мають нічого, ну повинно, щоб була якась стабілізація і мешканці міста бачили, кому все, а кому нічого. Тому, в принципі, я не боюся, але я буду працювати на благо громади міста. У вас був час за межами міста, спостерігаючи збоку, бачачи те все, що відбувається в місті, був час якось осмислити, переосмислити, по-новому, можливо, глянути. Я бачу, що злості, помсти в ваших очах я не бачу. І коли на наступній сесії ви зустрінетесь з Бурбаком в сесійній залі, він має прийти, до речі, розказати про вашу справу, до речі, згідно рішення сесії, яка запропонувала йому це зробити, він, можливо, відмовиться. От коли ви з ним зустрінетесь, ви йому, можливо, чи не плюнете. Я знаю, ви людина толерантна, я би, напевно, інакше зробив. Але ти знаєш, ви цього не зробите. У вас було розуміння того, що в місті щось відбувається не так, що це протистояння між рідним містом і цією бандою Бурбака і Яценюка, яку вони Народним фронтом називаються, що воно заходить не то, що глухий кут, а це воно продовжує нагнітається. І вже та межа, коли сісти за стіл і сказати, все, хлопці, досить, працюємо для міста, для чернівчан, для і так далі. От коли оця точка буде знайдена, якщо буде знайдена? Ну, Василь Іванович, я претензій не маю ні до Бурбака, просто втратив мої рідні близькі, там рік діти батька. От, я за нормальні відносини для міста Чернівців. Я за нормальне існування різних партій і я за дипломатичні, толерантні і інтереси на благо міста завжди буду виступати і буду їх підтримувати. Я думаю, що колеги по фракції партії «Рідне місто», я думаю, зі мною погодяться. У нас є телефонний дзвіночок, нарешті дотелефонувався нас. Да, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Да, ми вас слышим. Алло. Ми вас слышим, говорите, ви нас слышите по телевізору. Я вот тут другая возвращение в наш любимый город. Я думаю, что вы сделаете максимум. Это вот город вернулся к прежнему состоянию. Мы рады вас видеть таких общественных людей. Дякую. Я нічого не зрозумів, але я почув, що ви раді нас бачити. Я також радий, що хтось радіє тому, що вони нас бачать. І повертаючись... Я хочу подякувати теж глядачу. Я не знаю. Мені здається, що я здогадуюсь, що це пан Ілля. От, спортсмен, який займається досить сильно пауерліфтингом. Я думаю, що я його впізнав. Але дуже приємно і дуже дякую. Повертаючись до теми програми і до взаємостосунків партій, хоча не знаю, в міській раді нема фракції Народного фронту, і слава Богу, вже й не буде, маючи на увазі їхній рейтинг і все інше. Повертаючись до діяльності в міській раді і до ваших наступних кроків, я так розумію, що ця робота, яка буде спрямована по поверненню, в тому числі цих 400 мільйонів бюджет міста, це не є єдине, чим ви будете займатися? Василь Іванович, дуже багато роботи. Ви ж бачите, кожна сесія, питання господарської діяльності міста, питання кредитів, питання використання коштів, доцільності використання коштів, питання бюджету. Там, де я можу принести користь місту, користь громаді, користь своїм виборцям, я буду підтримувати всі ці пропозиції і працювати на благо їх використання для міста. Є наступний дзвіночок. Да, ми вас чуємо, кажіть. Добрий вечір. Да-да. Да, добрий вечір, кажіть, будь ласка. Добрий вечір, Гнатенко, Геннадій, правозащитник, журналіст. Я, не, як говориться, так і не успів, коли
уже закончилась сегодня пресс-конференция, попросить посодействовать, значит, Ростислава Билыка, а сейчас я обращаюсь и к Василию Забродскому. Собственно говоря, эпопея с бесплатным, с законным бесплатным проездом льготников в нашем городе Челнонце продолжается. Фаза только нарастает в этом плане. И сегодня первое же как раз питання. То, что гарно осветил. Дякую вам. Гарно дякую за запитання. Зрозуміло ваше питання. А я би навіть ще трошки перефразував. Головною передвиборчою обіцянкою вашої партії було це відродження соціальних проїзних. І воно десь перегукується з цим пільговим проїздом, точніше з безкоштовним проїздом пільговиків. Я розумію, чому влада, там, на чолі з Каспруком, Бурбаком, вони не хочуть, щоб цей соціальний проїзний існував. Що ви будете робити для того, щоб все-таки пільговики отримали свій безкоштовний проїзд? 17 маршрутів, да, про які зараз говорять, що на 17 маршрутах буде соціальний проїзд для соціально захищених верств населення міста Чернівців, на інших не буде. Я вважаю і погоджуюсь з шановним захисником, юристом мешканців міста Чернівців, що це повинно відбутися на рівні всього міста. Чому одні можуть соціально захищені їздити на маршрутах, інші не можуть? Тобто ми сьогодні вже ставимо мешканців міста, які їдуть на Рошу, в нерівні умови з мешканцями міста, які йдуть в Садгору, наприклад. Вони що, не мешканці міста? Чи вони не такі самі соціально захищені мешканці міста Чернівців? Чи вони заробляють більше? Хто їх розділив на одну групу і на іншу групу, скажіть мені? І я абсолютно підтримую, що треба це робити для всіх соціально незахищених верств населення міста Чернівців. Питання від Каріни Паламар, я правда не зрозумів до кого. Якщо не боїшся, то чого переховувався? Душа не їла часнику, то й не пахне. Ну, пахне не душа, пахне рот, той, який не почистили зуби після прийому їжі. А відносно того, чого переховувався, на самому початку програми було сказано, я, наприклад, підтримую, що правильно робили, інакше би прийшлося ці 7 місяців сидіти в СІЗО, як інший депутат 10 років тому, тому що ця банда Бурбакова і Ценюкова, вона іншого варіанту не бачить. Хоча, наскільки я, сьогодні було заявлено на прес-конференції, але я це ще підмітив, що для МВС, для Авакова на той момент існував тільки один злочинець, це був Білик. Про вас доповідали на засіданні Кабміну, про вашу справу доповідали на засіданні Кабміну, а сьогодні, виявляється, справи нема. Є там 5 фотографій і вибиті покази у 3 бідних студентів. Василь Іванович, а ви забули справу бронежилетів, забули справу, так? Яка у нас теж півтора року розслідувалася, і тільки одна людина отримала рік умовно. От. Сума майже 400 тисяч. Вкрадена з бюджету. Мали бути, ну, фактично, це здоров'я і життя 50 учасників АТО, які фактично воюють за нас на Сході. Бачите, ці справи не піднімалися ні на Кабміні, ні на Міністерстві внутрішніх справ, ніде не під, ні Бурбаком, ні Каспруком. Бачите, вони всі замочувалися. А те, що я фактично був на лікуванні за кордоном, і вони піднімали це питання, тому що дійсно це був якийсь зрив, і я, мене не було, у мене є довідки, я слідчому всі їх передав, коли був на допиті, то скажіть мені, будь ласка, як можна порівнювати справу, яка фактично видумана, з тією ситуацією, коли були вкрадені кошти, коли були підставлені військовослужбовці? От. А це стосовно того запитання, що чому я, де я був, я виїхав, я не переховувався, я виїхав. І в мене були проблеми з здоров'ям, я лікувався, я повернувся, мене не було ні в розшуку, ні в Борисп, я нормально прилетів, повернувся в Україну і приїхав в Чернівці. Крапка. Ну, для того, щоб мобілізовувати електорат, то завжди придумують якогось там, умовно кажучи, придумують якусь ситуацію для того, щоб мобілізувати електорат, для того, щоб боротись з міфічними там ворогами, цього ворога треба придумати. От бурбаки собі придумали ворога в вас. Що буде далі? Ну, я думаю, що ця ситуація або стабілізується, а якщо ми далі почнемо працювати над тими проблемами, які ми зараз озвучили з вами, то невідомо, чим це далі закінчиться. Я думаю, що Бурбак фактично буде намагатися через своїх людей, які є і в Генпрокуратурі, і в МВД, далі повертатися до цієї справи. Далі змушувати громаду міста бути в напруженні, щоб або собі піднімати рейтинг, чи опускати, і далі мусолити це питання. Тобто я не боюся, що там буде ситуація, коли Бурбак буде мене там знову десь пресувати і тому подібне. Але я кажу одне. Правда є, і те, що
те, що вони зробили з цього політичну репресію, я на цьому впевнений 100%. А в рішенні суду по студентам, яке прийнято, навіть там прізвища Білик немає як організатора. Вони кажуть, не встановлена особа, але нібито це Роцеслав Білик. Тобто сьогодні формально, якщо цю справу її навіть і відкриють, і підуть в суд, виграти в них немає шансів. Тобто справа була висосана з пальця, хоча Бурбак, напевно, з іншого місця висосав, але вона була просто ось так зроблена для того, щоб, ну, придумати собі от, якусь забаву. Василь Іванович, ви знаєте, яка була ситуація? Які були результати голосування по місту? Скажіть мені, чимось треба було підняти рейтинг і Каспрука, і Народного фронту? От ви як освічений спеціаліст і в виборах, і неодноразово вигравали вибори. Скажіть, щось треба було придумати? Придумали таку ситуацію, зробили з неї всеукраїнського масштабу, я не знаю, там справу, і на ній стояли там 2 неділі. Розумієте? От і все. Тобто тут ситуація суто політичного переслідування, політичної помсти, справа 400 мільйонів гривень, які громада міста втратила через, можливо, через рішенню втратила, а ще є ціла купа інших рішень. Це тільки по одному пункту рішення. А якщо говорити про інше, нам не вистачить і години передачі однієї другої. Але я просто кажу, що дійсно така ситуація є. І ми повинні, я вам скажу, ви журналісти, ми депутати, громада міста повинна про це знати. Тобто я кажу правду, і я думаю, що мешканці міста зі мною погодяться. Скажіть, поновлення на роботі в університеті, викладацька робота, робота студентами з молоддю. Тому що Бурбак – це тимчасове явище, слава Богу, як і весь їхній, вся ця їхня епідерсія. До речі, літературне слово, мене звинувачують, що я якось там висловлююсь нетолерантно. Це літературне слово, я відкрив словник і в цьому переконався. Хоча, до речі, сам був, думав, що це погане слово. Це хороше, нормальне літературне слово. Так от їхня вся ця партія і банда, вона скоро закінчиться, слава Богу. А людей треба вчити, молодь треба вчити, тому що наша держава має майбутнє, коли вона витере мітлою пожене цю всю нечисть, держава повинна розвиватися. Ви повернетесь Василь, до викладацької роботи? Я з задоволенням повернуся до наукової викладацької роботи. Тобто, якщо ситуація зараз з цим всім стабілізується, я з задоволенням повернуся на факультет, де пропрацював 17 років, де я захистив кандидатську дисертацію, де я поступив в докторантуру, я з великим задоволенням, з справедливістю повернуся на роботу і буду далі працювати і на благо молоді, на благо економіки, економістів і міста, і області, і України, і на благо того, щоб ті наукові підходи, які я можу використовувати, знадобилися не тільки в місті і в області, а на теренах держави. У нас залишилось буквально 2 хвилини ефіру. І я би хотів повністю відійти від політики, повністю відійти від, ну, від цієї ситуації. І просто як дочинівчана, який довго не був вдома, 7 місяців лікувався, наше місто змінилося за 7 місяців? От як ви відчули? От повернувся, 7 місяців не було. Я пам'ятаю, як я з армії повернувся, ну там, правда, інші емоції були. Вони були пов'язані з тим, що ти вже нарешті вдома, а не зустріч з містом. Іванович, дуже гарне запитання. Дивіться, перше, дороги не помінялися. Раз. Транспорт комунальний, який був, такий і є. Маршруток нових не стало. Проблема з соціальними перевізниками так само залишається гострою. Ну, єдине, що плюс, що літає літак, Чернівці-Київ. От, і якщо ці мінуси відкинути, то щось може є. Більше я не бачу нічого в Чернівці. І знову ж таки, і ті чвари, які відбуваються постійно в міській раді, я пам'ятаю, 15-й рік невикористання коштів. 14-й рік невикористання коштів. Тобто все залишається, як було. Тобто не освоюються кошти, не ремонтуються. Я чув, що Богдана Хмельницького мала бути зроблена по тендеру в червні місяці. Тобто я був ще рік назад там на тендері. Було, да, три дати вони було, змінювалися. Приїхав, подивився, вона не зроблена. Але я подивився на стан сусідніх вулиць, Богуна і ще 2 інших вулиць. Ну, вони в жахливому стані. Зато вулиця... де вчився
пан Яценюк і Бурбак в прекрасному стані, яка була зроблена за одну ніч. Ну, він відвідував гімназію, тому там треба було зробити. І ще один є плюс. День міста перенесли під концерт Океану Ельзи. Але пишуть навпаки, що Океан Ельзи приїде на День міста. Насправді, це концерт був запланований ще рік тому, як в цілому турне, а День міста перенесли, щоб цим скористатися і набрати бали. Я дякую вам за участь в програмі. Наш час вичерпано. Телеглядачам на все добре, до побачення. Як завжди, наступного вівторка, 19:30, на каналі «Чернівецький промінь». Ми продовжимо нашу розмову, будемо говорити про найактуальніші питання, які будуть на той момент. На все добре, до побачення.